Не мечем, так вогнем, не вогнем, так вітром. Зеленим насадженням Дніпра, як пороблено, їх вирубають, вони ламаються від буревію і врешті палають. 5 липня аварійна тополя зайнялася просто на автомобільній стоянці біля головного архітектурного управління. Дерево порожнє, всередині, ймовірно, хтось кинув у дупло недопалок, а можливо, це був і підпал. Свідки події міркувати не стали, палія не шукали, зателефонували 101. А поки пожежні їхали, взялися гасити самостійно. Небезпека наочна, стовбур горів у нижній частині, і за півгодини дерево впало б на автівки. Горіла сосна, палала. У нашому випадку не сосна, а тополя. Від людей дівчина стояла, русяну косок чесала. Коси почекають, вирішили працівники архітектурного управління і побігли за вогнегасниками. Та ну я от вийшов, побачив, що дерево горить, одразу взяли огнетушителі і пішли тушити. Чотири вогнегасники порожні, тополя горить. Далі полум'я проковтнуло цеберко води і відповіло димовою завісою. Я позвонив на 101, і дівчинка сказала, що ми зараз приїдемо. Ну, молодці, вони приїхали швидко, минут 5-7. Пожежний другої рятувальної частини Ігор згоден. Пожежа не наймасштабніша в його практиці. Втім, легковажно ставитися до тліючого дерева не варто. Ну, звісно, тут ще куча машин, люди ходять, проїжджа частина. По словам очевидця, вроді би туди кинули пластикову бутилку і загорілося. Умисно, хтось кинув бичок або підпалював. Дерево аварійне, ви самі бачите, воно вже тримається. І випадкові свідки, і працівники різних установ у будівлі за адресою набережна Січеславська, 29А, і рятувальники – однодумці. Це займання – нагадайка Зеленбудові. А дерева в подібному стані на ділянці ще є. У нас тут вже дерева старі, і вони вже полі, їх треба вже срізати. Півгода точно воно в такому стані стоїть. А зараз от в нього кидають окурки, воно постійно загорається. Рано чи пізно воно впаде. Все передали інформацію, Зеленстрой должен приїхати, спилити його. Я вважаю, що цим повинні займатися комунальні служби. І ми обращались уже на гарячу лінію, дзвонили в горисполком, нам говорили, що прийняли заказ, все і прочее, але їх не було і не було. Ну, видно, хтось йшов, кинув окурок, там поле дерево, і воно розгорілося. Ольга Володимирова, Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.